Новий закон України про освіту перевірить Венеційська комісія. Це, до речі, орган Ради Європи, який перевіряє закони на відповідність європейським стандартам. Документ на експертизу надіслало МЗС, адже він викликав стурбованість та навіть обурення одразу кількох країн – Польщі, Румунії, Греції та Болгарії. Їх непокоїть норма щодо навчання представників нацменшин. Закон передбачає, що мовою освітнього процесу в навчальних закладах має бути державна мова.